Привіт усім. В минулих відео ми обговорювали проект Project Hive, а саме теми амбасадорську програму і геймплей. А сьогодні я постараюся детально розповісти про токеноміку проекту. Вона є одним із найважливіших, по суті, показників успішності проекту. Саме від неї буде залежати, чи буде токен падати, чи буде триматися, чи буде рости, і як буде взагалі розвиватися проект. Отож, друзі, давайте перейдемо до white paper, до документації Project Hive. Розділ токеноміка. І тут ми можемо детально вивчити про саму токеноміку, які є токени і які в нас є розлоки. Як ви бачите, всього є токенів два. Це токен HGT, Hive Governance Token, і токен IGT, це Immersion Generation Token. Що це за токени, зараз ми поговоримо. HGT – це токен управління, якого буде обмежена кількість. Він буде застосовуватися в ігрових завданнях і, по суті, його ви будете заробляти в іграх проти інших гравців. У більшості використання токена HGT, це, наприклад, стейкінг, купівля товарів, голосування і багато іншого, він буде спалюватися і це позитивно вплине на ціну. Як ми бачимо, HGT буде ліститися на біржах десь в районі 3-го кварталу. Йдемо далі. Токен IGT. Це внутрішній ігровий токен, у нього не обмежена пропозиція, він оплачується майже за кожну дію в грі, тобто за пошук суперників і так далі. Також він буде витрачатися на посилення ваших персонажів. А тепер давайте поговоримо більш детально про самі токени. У нас є governance токен, тобто HGT. Ми можемо заробляти цей токен за обмежену кількість найскладніших завдань в грі. Система побудована на такому принципі, згідно якого токени не будуть карбуватися після IDO, тому нагороди в грі надходять від інших гравців, а не від розблокованих коштів. По суті, головною командою, метою команди Project Hive буде створити екосистему, вигідну для всіх, хто зацікавлений у нашому проєкті. Тож ми придумали одну механіку, принести користь як власникам HGT, так і тим, хто грає. HGT є основним маркером управління Hive Marketplace. Власники токенів мають право голосувати за нові скіни та елементи, додані на Marketplace спільнотою художників. З цього моменту виграні скіни та предмети можна буде обмінювати на Marketplace. Художник-творець отримує відсоток гонорару за кожен вибраний спільнотою предмет, проданий на Marketplace, поки проект існує. Також токен HGT вбудований в ігрову механіку. Тобто ті, хто мають токени, є учасниками DAO і мають певний вплив на ігрову механіку. Тобто, як ми говорили, ми можемо голосувати і так далі. Гільдія переможець отримує Solana за панування на певній території серед інших переваг. Основною перевагою Solana на Project Hive є невелика комісія за всі предмети, що продаються на Marketplace. І як ви пам'ятаєте, саме за Solana ми купляємо наші NFT. Частина цієї комісії надходить до зовнішніх пулів ставок, які надаються різними лідерами галузі, і весь цей дохід від цього стейкінгу перерозподіляється між власниками території кожні 2 тижні за замовчуванням. Тобто ті нагороди, які ми отримуємо за битву кланів, це ті нагороди, які йдуть частично з стейкінгу монет. Ті, хто володіють токенами HGT, можуть робити ставки в різних пулах. Винагороди будуть різні та можуть бути виплачувані за допомогою HGT або токена IGT визначеним способом. Команда надаватиме спільноті додаткові можливості для ставок до запуску гри. Умови цих додаткових пулів не будуть кращими за початкові. Project Hive планує все більш запровадити в проект більше механік DAO, щоб проектом могла керувати саме спільнота. Це є дуже важливо, це є основна характеристика DAO. Це призведе до того, що в проєкті підвищиться децентралізація і власники токенів матимуть набагато більше переваг над іншими. Це не вийде зробити відразу, але команда робить усе можливе, щоб прискорити цей процес. Тепер давайте перейдемо до самої циркуляції токена HGT. Як ми знаємо, він буде ліститися на біржі. Всього токенів буде доступно 18 мільярдів токенів HGT, і всі вони будуть розблоковані протягом 36 місяців від старту IDO, тобто протягом 3 років.
початкова циркуляція буде становити 1 135 800 мільйонів токенів. Це приблизно 6% від самої максимальної пропозиції. І плюс ми ще включаємо ліквідність самої біржі. Отож, приблизно на біржу вийде в перший день IDO більше ніж 1 100 000 токенів, вибачаюсь. Можемо побачити тут також детальну токеноміку інформацію. Тут ми можемо побачити розлоки на сід-раунди, приват, розлоки команди, коли в них лок, коли в них розлок, протягом якого місяця і по якій ціні. Йдемо далі. Побачимо, наскільки, на що виділено токенів. Відповідно, на сід-раунд, це саме початковий раунд, коли купляли токени по 0,307, виділено всього 8%. На приват-раунд, який проводився раніше по ціні 0,3085, виділено 13%. І на публічний раунд по ціні 0,001, я так розумію, це вже буде ціна самого лістингу, виділено 5%. Далі, на команду в нас виділено 12%. Але потрібно враховувати те, що в команди будуть заблоковані кошти протягом 12 місяців, тобто вони не зможуть їх виводити і відповідно не топити ціну в самий низ. І далі ще квартально вони зможуть виводити по 20%. Йдемо далі. Адвізори – це у нас радники, це не розуміє, так розумію, можливо, і амбасадори, отримують 5%. Якщо ми подивимось по розлокам, то на 6 місяців токени кладуться в лок, і далі протягом 22 місяців можна буде вивести усі токени. Game Farming Mining, тут все зрозуміло, виділено 35% на саму ігрову механіку. Ліквідність буде становити 10%, вона виходить відразу, але блокується на 1 рік. На маркетинг виділено 7% і на казначейство виділено 5%. Давайте подивимося ще раз на усі раунди, сід, приват і паблік, які в них будуть розлоки, щоб зрозуміти, чи буде токен триматися добре, чи ні. Якщо ми беремо сід раунд, ми бачимо, що спочатку ми зможемо розблокувати 7%. Далі в нас буде токени заблоковані на 2 місяці, і далі кожного місяця ми можемо розблоковувати по 5,66% токенів. Щодо приватного раунду, 10% ми можемо розблокувати відразу. Далі в нас стоїть блок на 2 місяці, і протягом певного періоду часу ми можемо кожного місяця розблоковувати по 7,66% токенів. І на рахунок паблік раунда 25% ми зможемо вивести з самого початку, і далі по 25% наступні місяці, тобто протягом 4 місяців ви зможете вивести усі свої кошти. Як ви бачите, токеноміка токена AGT є хорошою. Тут хороші розлоки, тобто ціну токена утопити буде надзвичайно важко. Всю цю інформацію більш детально ви зможете перейти по цьому посиланню, його обов'язково залишу в описі, і переглянути усі дані. Йдемо далі, йдемо до токена IGT. Як ми говорили, це Immersion Generation Token. Це основний ігровий токен екосистеми Project Hive. Його можна вільно передавати між мережами. Пропозиція токенів не обмежена, але ми подбали про економічну модель, яка врівноважує попит і пропозицію на основі активності гравців. Система побудована таким чином, що коли ви граєте в гру, ви не відчуваєте, що вона побудована на блокчейні. Тобто механіка зроблена таким чином, щоб ви розуміли усі процеси, навіть не будучи криптоентузіастом, а будучи простим гравцем. Тобто, коли ви будете грати в цю гру, вам буде здаватися, що це проста гра, а не гра створена на блокчейні з різними механіками блокчейну. Отож, друзі, ми розібралися з вами за процес токеноміки. Як ми зрозуміли, HDT токен – це буде токен управління. Він буде застосовуватися в ігрових завданнях, ви його зможете заробляти, і він буде ліститися скоро на біржах. А токен IGT – це у нас ігровий токен екосистеми. Він, по суті, буде оплачуватися за кожну дію в грі і буде витрачатися на посилення персонажів. І в нього буде необмежена пропозиція.
Отож, друзі, всім до зустрічі, далі більше, па-па!